30 серпня поточного року в Саксаганському районі приблизно о 14 годині 15 хвилин по проспекту 200-річчя Кривому Рогу рухався автомобіль ДЕУ з боку вулиці Спаська. Водій даного автомобіля виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з автомобілем БМВ. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водії обох транспортних засобів загинули на місці ДТП, а також пасажири автомобіля ДЕУ та автомобіля БМВ отримали травми різного ступеню тяжкості, доставлені до другої міської лікарні для надання медичної допомоги. Обставини даної дорожньо-транспортної пригоди, тобто враховуючи всі погодні умови, швидкісний режим, а також хто дійсно винен в даній дорожньо-транспортній пригоді, встановить слідство Криворізького міського управління.